цьому будинку на вулиці Чапаєва вже не страшні ні дощ, ні сніг. Тут нещодавно завершили ремонт даху. Зараз покрівля міцна та надійна, кажуть мешканці, сподіваються, вона прослужить ще не один десяток років. Ото вже 50 років краще. Ми тут недавно живемо, але ж вже як побудований вже 50 років. Та вже криша була стара, вже проломилося, все поміняли, все дерево, от і всі ляці, то все. Для повного завершення робіт потрібно зробити ще водовідливи. За планом, це у найближчі дні. Протягом лютого місяця тут виконувалися роботи по поточному ремонту даху, даху шатрового. Зняли шифер, а встановили профнастил. В загальній кількості 503 квадратних метри. В цьому будиночку жильці підключилися до цієї роботи і самі назбирали певну суму коштів, за яку самі побажали собі встановити водовідвідну систему з даху, ну, жолоба і водовідлива. А от на вулиці Пушкіна роботи ще тривають. Шатровий дах цього багатоквартирного будинку також потребував відновлення. Якщо хороші будуть сприятливі погодні умови, то протягом одного місяця, я думаю, березня, я думаю, що в кінці березня ми його здамо. Щоб зберегти будинок, перш за все, потрібно утримувати крівлю в належному стані. У міській раді це розуміють добре. Дуже багато у місті шатрових дахів, які будувалися будинки років 30-40 назад із шиферним покриттям. Шифер сам по собі, його срок служби не більше 30 років. Дах ніби, от дивитися візуально, ніби все добре. І нема великих таких якихось пошкоджень, і ніби окантовка зроблена, і водовідвідні системи. Однак, якщо пройти на горище, то ви побачите, що це все сито, це абсолютно все просвічується. Роботи з відновлення дахів у місті розпочали ще торік, та щойно дозволила погода, ремонти відновили вже в лютому цього року. Торік ми їх 8 зробили, і 4 іще по вулиці Набережна, Шкільна, 4 ще треба робити. Це те, що треба робити терміново, де є скарги жителів, особливо після цієї зими. Їх не було частково цих скарг, але тепер появилися, тому що ці великі морози, вони доруйнували і те, що ще сяк-так трималося. На черзі ремонт плоских дахів багатоповерхівок. Однак для початку цих робіт потрібно, щоб встановилась ясна погода, принаймні протягом кількох днів.